Вітаю вас, друзі! Росіяни так сильно не хочуть війни, що пропонують розбомбити Ростов для того, щоб виправдати нове вторгнення в Україну, а також пропонують викрадати та вбивати українських активістів. От що зараз почати війну, завалювати трупами? Да зачем? Зараз наступило час таких от скритих операцій. Це Максим Калашніков. Він є громадянином Росії і, як він сам про себе говорить, він фашист, який дуже любить Сталіна. Калашніков от буквально вчора записав у себе відео на каналі, де почав розмірковувати про те, чому російські окупанти не змогли захопити Одесу та пропонувати вбивати активістів, які заважають російським окупантам. А Одеса ніколи не була Україною. Одеса – це столиця Новоросії. Тільки от саме Одеса і зламала плани Путіна по створенню так званої Новоросії у 2014 році, про що цей пропагандист, власне, сам потім і каже. От пример Одеси, кстати, говорить об обратном. Там нові бандеровці Кремлю утерли нос, так хорошо його макнули, як говориться, в звісну вонючу субстанцію. Саме так одеські бандерівці макнули Кремль у його ж руський мір. Понимаєте, що Кремль в Одесі дійсно поніс таке символічне пораження? Навіть окупанти це визнають, і це не може не тішити. От, і второй, собственно, есть там какой-то Панас Стерненко, не помню, он тоже второй правосек. А я навіть і не знав, що у мене вже змінилось ім'я. Стерненко начал травлю Єлена Радзіховська, це, в общем-то, мій преподаватель. Маю сказати пару слів про цю історію. Олена Радзіховська – це викладач Одеського національного університету Мечникова, і, якщо я не помиляюсь, вона досі там працює. І одночасно вона ходила на антимайдан і підтримує дії російських окупантів проти України. Якось кілька років тому я зустрів Олену Радзіховську на такому мітингу антимайдану, де вони ховали у труні Конституцію. І знімав усе, що там відбувалось на відео, і Олена Радзіховська у відповідь почала мені казати ось оце. І взагалі, навчись говорити по-русски від мороза. Я буду розмовляти тією мовою, якою мені зручно. І нечого тут знаходитися і піаритися. Це моє законне право тут знаходитися. От і наше законне право в своєму місті. До речі, Конституція гарантує громадянам України свободу пересування. І тоді я й дізнався, що Радзіховська є викладачем мого університету. Але я вважаю, що це неправильно, коли викладачі університетів ходять на антиукраїнські мітинги і виступають проти України. Тому я звернувся до суду із позовом про захист честі та гідності і виграв цю справу. На цьому все. Але оцей пропагандист каже, що я її зацькував. Виявляється, захищати свої права, на його думку, це цькувати бідну викладачку. Протест, як ви пам'ятаєте, до 2 мая був, в общем, мирним. Події 2 травня в Одесі почались із того, що колона проросійських бойовиків і російських, в тому числі, бойовиків, напала на нас. І ось отак виглядали ці мирні протестувальники. Вони просто хотіли нас усіх мирно повбивати, але не вийшло. Люди ніякого оружия не применяли, оружия-то не було. А ось на оцьому фото насправді зображені не проросійські бойовики, які стріляли того дня по нам, а зображені мирні протестувальники, які в руках тримають не зброю, а квіти. Ведь они выступали за мирный референдум по созданию федеративной Новороссии, как части Украины. Але щось у них тоді пішло не так, і не вдалося їм створити ані Одеську Народну Республіку, ані Новоросію, і слава Богу. І ось оце опудало сидить і розмірковує, як же помститись тим, хто захищав тоді Одесу. От що зараз почати війну, завалювати трупами? Да зачем? Зараз наступило час таких от скритих операцій. Думаю, що такі як Труханов його у цьому цілком підтримають. Тим паче, що Труханов почав проводити такі операції по знищенню активістів ще до того, як про це почали казати різні пропагандисти. І Труханову за це ніхто нічого не зробив. Більше того, учора я дізнався, що справу щодо другого нападу на мене закрила Національна поліція. А тим більше, що на самом деле в Одесі от цих от ганулов і цих, так сказати, Стерненка стонуть. Це я підтверджую. Не лише стогнуть, а ще й кричать. Стерненка фашист! Стерненка
фашист. І на цій позитивній ноті я нагадую вам, що ви повинні підписатись на мій канал і обов'язково натиснути до цього відео лайк, ну і ще можете підписуватись і в інших соціальних мережах. Посилання є в описі до цього відео. І як ви розумієте, при нормальній постановці справи, вполне можливо, що і питання з ним, відомо, де він живе. Може бути рішен. Нічого незвичайного. Просто сидить собі якийсь росіянин і на камеру розмірковує про те, як було би непогано вбивати українських активістів. Йому в його Мухосранську дуже сильно заважають активісти в Одесі. Просто представте собі, що от такі от одіозні лічності, вони так раз, раз, раз і елімінують. Самих, собственно говоря, самих тих, хто жок людей, тих, хто призивав к розправам над русскими, вот, те, кто дерзнул, собственно говоря, поливать грязью нашу русскую цивилизацию. Зверніть увагу, із якою експресією він це говорить. Поливать грязью нашу русскую цивилизацию. Ну вот они как-то, так сказать, не задерживаются в этой реальности. Великолепно. Тільки от у реальності якось так виходить, що ці всі опудала нам погрожують, намагаються нас вбивати, а потім, коли ми їм даємо гідну відсіч, то вони починають нити і розповідати, що вони були просто мирними протестувальниками, а на них напала злобна хунта. Откуда, так сказать, з укромного міста? Може, з автомобіля? Випархивий дрон, баражирующий боєприпас. І прямо, собственно говоря, вот... прилітає от в це зборище. Як бачите, росіяни – це дуже мирний та дружній народ. А хто не захоче із ними раптом дружити, того вони просто вб'ють. Я з приводу цих слів звернусь до українських правоохоронних органів і сподіваюсь, вони не стануть допомагати окупантам у спробах вбивати активістів. Тому що наша поліція, як відомо, вона теж причетна до таких злочинів. Але це ще не все. Там же, на тому ютуб-каналі, кілька днів тому виступало іще одне опудало, яке казало, що треба, щоб Росія почала нове вторгнення в Україну, але, знаєте, на Заході це не схвалять, і треба вигадати привід для такого вторгнення. І от це опудало запропонувало розбомбити Ростов. Якщо вдруг удасться, получится, чтобы эта ситуация выглядела как жестокая, неоправданная агрессия Украины. Ну, не знаю. Бомбежка Ростова, условно говоря, там, ну, не знаю. Прорыв десанта через этот самый, как его, через Севаш. Тогда надо просто не останавливаться. Справжні антифашисти. Вони настільки хочуть миру, що заради миру готові бомбити власні міста і вбивати власних громадян. Дуже показова, як на мене, ситуація і дуже показові цитати. Я гадаю, що це відео має побачити кожен, хто хоч трішечки іще симпатизує в Україні руському міру. Кожен із тих симпатиків має усвідомлювати, що руський мір в першу чергу буде готовий вбивати навіть їх самих. А ми із вами маємо запам'ятати вже вкотре одну дуже важливу істину. Із російськими окупантами не можна і неможливо домовитись, тому що у них є одна мета – знищити нас із вами, знищити нашу країну. І тут не може йтися про будь-які домовленості. Вони дуже бояться активного громадянського суспільства, яке може протистояти російській агресії як на фронті, так і успішно в тилу. Тому заради того, щоб у російських окупантів потім нічого не вдалося, я вас закликаю, будьте відповідальними та активними громадянами України.